Батьки неповнолітніх хлопців із села Кам'яний Брід, що на Житомирщині, звинувачують місцеву підприємницю у тому, що вона відкрила вогонь із вогнепальної зброї по дітям. Триває суд у справі про вбивство та поранення дітей у Радомишлі. Один із підозрюваних і надалі перебуватиме під домашнім арештом. На майстер-класі з глинотерапії діти виготовили подарунки для своїх близьких. У селі Кам'яний Брід на Житомирщині батьки неповнолітніх хлопців звинувачують місцеву підприємницю у тому, що вона відкрила вогонь з вогнепальної зброї по дітях. За словами мами одного із хлопців, Юлії Марончук, це сталося 23 березня ввечері. Про стрілянину Ілля розповів їй наступного ранку. І вона сказала, я считаю, до 10, вона вистрілила вгору. Вона до 10 не досчитала. Вона сказала 6 і почала стріляти. Потім вона ще вистрілила 3 рази, каже, почала стріляти по кущах. Разом із Іллею того вечора поблизу річки знаходилось ще троє хлопців – Віталій, Антон та найменший Володимир. Вони пішли до своєї хатини в лісі, а потім до річки Загілля. Цей час і почули голос протилежного берегу. За словами хлопців, по голосу вони пізнали. До них кричала місцева підприємниця. І вона сказала, считаю до 6. Ми злякалися, почали тікати, почули постріл. Почали відходити ще швидше. Вона пустила по нас ще 6 пострілів. Ми вже тікали, ми побачили, що по цій стороні за нами теж хтось виїхав, що там з фонариками вже за нами ходять по лісу, ми в глиб лісу почали тікати. І після того, як вже цю чергу пустили, було чутно, то що над нами там ветки падають, що там пулі іменно летіли. Було зрозуміло. Хлопці розповідають, тікали через ліс і добігли до поля, де, за їх словами, їх шукали невідомі люди на автомобілі. Дітям вдалося сховатись, після чого вони повернулись у село по домівках. Я біг ось з хлопцями, у мене випав телефон, і друг мій, Віталік, він його підняв і побіг уже в другу сторону. Я, виходить, вже швидше почав бігти. Втік на поле, вибігаю я на поле, в мене були білі кросівки, я їх знімаю. Іду по полі, бачу, машина їде. Я лягаю на поле, вона стала таку машину і світила прямо на мене. Я злякався дуже сильно, думаю, вже мене побачили. Все, вони далі поїхали, я за кросівки, де й теж до хати вже побіг. Мати одного з хлопців, Алла Яковенко, написала заяву до поліції. Жінка звинувачує у стрілянині по дітях саме місцеву підприємницю. Каже, це підтверджують і діти, які впізнали голос підприємниці, і її власна донька. В той же вечір її доня телефонувала дівчинці, подрузі своїй, одного з хлопчиків, який був, який самий менший, там падав, вони його пізнали. І все в деталях розповіла, що вони з мамою були в лісі, з ким вони були. Сама підприємниця Ірина Оглу розповіла, того вечора вона з дітьми дійсно відпочивала на березі річки. Втім, дітей на протилежному березі не бачила і не стріляла. Жінка теж написала заяву до поліції за наклеп та публікацію аудіозапису з голосом її доньки без дозволу. Пожарили м'ясо, відпочили, я була зі своїми дітьми, і ми поїхали всі додому. Нічого абсолютно, ніхто до нас не підходив. Це третій день, на ставку нікого не було. Нічого ми не бачили, тишина була на ставку. На ставку була просто красота в цей вечір. Всі знають, яка була плюсова температура. Все, нічого ніхто не бачив. Я взагалі не розумію, що сталося і що коїться навколо мене. Ми направили запит до головного управління Нацполіції в Житомирській області за коментарем по цій справі. Чи були зареєстровані заяви учасників подій та чи внесені дані до єдиного реєстру досудових розслідувань? Дмитро Поліщук, Дмитро Клименко, Олександр Данилюк, Суспільне новини, Житомирщина. Віктор Ільченко, один із обвинувачених у вбивстві 12-річного Даниїла Бельченка та пораненні 10-річного Олексія Нечапоренка, і надалі перебуватиме під домашнім арештом. Таке рішення ухвалив Житомирський апеляційний суд на засіданні 29 березня, відхиливши клопотання прокурора про зміну запобіжного заходу на тримання під вартою. Каріна Бельченко, мама вбитого Даниїла Бельченка, розповіла, що чекала іншого рішення суду. Просто без всякої причини на те випустив людину, яка має перебувати довічно у в'язниці. Син Олександра Нечапоренка Олексій був поранений. Нині лікується. Батько хлопця каже, рішення суду його не задовольнило. Я взагалі не розумію цього рішення. Людина, яка вбила дитину, його випустили,
Без браслета, без нічого. Юрій Радзієвський, адвокат обвинуваченого Віктора Ільченка, каже, що він позитивно сприйняв сьогоднішнє рішення суду. Ми задоволені. Але перше, що зробив Ільченка, коли його випустили 20 березня з-під варти, він виконав покладений на нього обов'язок стосовно здачі своїх закордонних паспортів в органи Державної міграційної служби. Ільченка є першою особою, яка зацікавлена в тому, щоб найшвидше відбувся судовий розгляд. Рішенням суду фактично було закрито апеляційне провадження. Однозначно не задовольнило таке рішення суду. Я вважаю, що воно підлягає скасуванню. Ухвала може бути оскаржена шляхом подання касаційної скарги безпосередньо до касаційного кримінального суду Верховного суду протягом 3 місяців з дня її ухвалення. Нагадаємо, що 7 березня 2022 року у Радомишлі поранили 2 дітей, котрі гралися на подвір'ї будинку. 12-річний Даниїло Бельченко загинув. Розгляд справи Корольовський районний суд розпочав 28 липня 2022 року. У скоєнні злочину обвинувачують Віктора Ільченка та Олександра Юрка, які нині залишаються під вартою. Леонід Харшан, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Житомир. За минулу добу на Житомирщині випало близько 10 сантиметрів снігу. Центральні вулиці міста почали прибирати вчора, розповів заступник директора міського управління автошляхів Дмитро Павлов. Від снігу першочергово очищали мости, підйоми, спуски, центральні вулиці, де рухається громадський транспорт. Протягом денної зміни виїхало там 5 машин і на ніч заступило взагалі в чергування 11 машин. Це про дороги зараз мова, так? Плюс тротуари. Ось. Тобто по дорогам їздили, сипали, чистили безперервно. Деякі машини за нічну зміну більше 300 кілометрів наїздили по місту. Так. Висипано більше 200, ну, практично 200 тонн протижилетних матеріалів за ніч. Звичайно, другорядні вулиці тільки сьогодні починаємо чистити. Ну, потрібно зважати вже і на ситуацію в місті. Водій Тимофій розповідає, що рухатися дорогами міста йому складно. Погода дуже класна, але та ситуація, що є у нас зараз, великі снігопад і великі замерзі на дорозі, це дуже опасно. Тим паче, що багато водій вже перевезлись на літню різину, просто. Взагалі погода, чесно кажучи, не весняна. Напевне, дорожні служби не були готові до цього, тому що траса на місто Житомир взагалі не чищена і по місту Житомиру дуже якось так... Напевне, не готувались. Всі вже очікували підсніжників і весну. А ви шину змінили вже? Ні. От не повірите, на зимовій шині ще й нашиповані. Взагалі сьогодні, напевне, був найщасливіший, тому що машина трималася дороги дуже впевнено і було дуже зручно їхати і комфортно. Що стосується автомобільних доріг державного значення, техніка з минулої доби там працювала в цілодобовому режимі, каже Світлана Черніх-Кондрацька, речниця служби автомобільних доріг у Житомирській області. Для забезпечення проїзду на автомобільні дороги державного значення працювала в цілодобовому режимі техніка. Було задіяно близько 30 спецмеханізмів та 35 дорожників. Ситуацію ускладнював потужний вітер, який утворював перемети на автомобільних дорогах, але ж обмежень в русі вдалося уникнути. Проїзд на ранок забезпечений. Що стосується складних ділянок, так, вони були, нема чого їх приховувати. На даний час працює повторно обробляючи дорожнє покриття техніка на обході Коростишева. Там дещо є ускладнення в русі, але ж техніка все-таки проїжджає. Ми працювали весь день вчора і всю ніч сьогодні, і роботи з ліквідації наслідків негоди тривають і зараз. Тетяна Дукач, Сергій Кобилянський, Суспільне, новини, Житомир. Житомиряни, які не мають декларації з сімейним лікарем, іноземці та особи без громадянства сплачуватимуть за окремі послуги в амбулаторіях. Перелік затвердили члени виконкому Житомирської міської ради 23 березня. Це стосується там забору вимірювання глюкози крові, електрокардіограми. Також запроваджена платна послуга по обслуговуванню нашими співробітниками мероприємств по місту, там спортивних будь-яких, бо буває, нас запрошують, тому це також прописали. І по вакцинації від грипу, тобто така, що не йде по календарю щеплень. Тобто це не буде стосуватися пацієнтів, які уклали з нами декларацію, ми все, як надавалося безкоштовно, так і буде надаватися.
Олександр Косміна каже, що отримати платні послуги можна буде, звернувшись в будь-яку амбулаторію міста. Людина прийшла, звертається завжди, коли приходить в амбулаторію, звертається на ресепшн. І вже там вирішується питання. Якщо вона хоче пройти платну послугу, зробити кардіограмку, наприклад, їх або скеровують до свого сімейного лікаря, або скеровують до старшої медичної сестри амбулаторії і вже проводяться процедури далі. За словами медичного директора, безоплатними всі послуги в амбулаторіях залишаються також для внутрішньопереміщених людей. Ольга Степуренко, Олександра Ціплюк, Суспільне новини, Житомир. 29 березня на Смолянському військовому кладовищі розпочали демонтаж пам'ятника радянському солдату. Пам'ятник залишиться на території цвинтаря праворуч від центральної алеї. Таке рішення ухвалив виконавчий комітет Житомирської міської ради. Було рішення виконкому, звернулися саме люди загиблих, це матері, рідні. І те, собственно, нагода така є, щоб зробити таку площу, бо це військове кладовище, щоб його зробити з нашим гербом, прапором великим тут. А солдат принесеться туди, благоустроєно будуть дорожки, все як не може, згідно рішення виконкому і схеми цієї архітектури нашої. Василь Ганченко, директор комунального підприємства, спеціальний комбінат комунально-побутового обслуговування, розповів, що пам'ятник радянському солдату перенесуть ближче до могил воїнів, захоронених з 1941 по 1945 рік. Тут поховані 450 воїнів, частина з них у трьох братських могилах. Так як зараз проводить, треба якісь понахіду, відспівування чи там військових, прийшла нагода зробити такі понахідну площу, щоб попрощатися з цими загиблими і перенести солдата до тих могил, до яких вони ставились. Тобто він переноситься з місця на місце, з всіма плитами, все, тут захоронення немає, а тут буде просто ділянка для з навісом для проведення таких заходів. За словами Василя Ганченка, роботи по перенесенню пам'ятника радянському солдату триватимуть близько 2 тижнів. Тетяна Скоростенська, Віктор Підвисоцький, Суспільне новини, Житомир. Давайте сьогодні спробуємо зробити якісь дуже цікаві подаруночки для дорогих людей. Горнятка, брелоки та колони з глини виготовляли діти на майстер-класі з глинотерапії 29 березня. Глинка – це живий матеріал, дуже цікавий. Глинка дуже любить воду. Щоб її розім'яти, треба макати пальчики в водичку. Ліпленням з глини Анастасія Кашперська займається вперше. Мені дуже подобається, цікаво. Я роблю метелика, подарую для своїх батьків на пам'ять. Я люблю дарунок, дорогіші, це мій друг. Я люблю робити щось своїми руками і дарувати. Зараз я роблю чашку, з неї питиме мама. Коли дитина робить щось з думкою про когось і для когось, це дуже мотивуюче, це позбавляє егоїзму, да? Це вчить дбати і думати не тільки про себе, але й про інших. І робити добро людям, які навколо. Ліплення з глини є одним із різновидів арт-терапії, розповідає корекційна педагогиня Житомирської спеціальної школи номер 2 Ірина Тернова. Майстер-клас з глинотерапії дуже позитивно впливає на емоційний стан дітей, покращує дрібну моторику, це розвиток сенсорних відчуттів, це можливість поспілкуватися зі своїми однолітками, це можливість отримати успіх, да, і подивитися на результати своєї праці. Майстриня Олена Цвіткова виробами з глини займається упродовж 6 років. Працюючи з дітьми, помітила, що саме глина як природний матеріал позитивно впливає на емоційний стан дітей. Я проводжу заняття з дітками періодично і бачу, як вони змінюються. Дитина, яка прийшла з травмою якоюсь, по ній це видно. Через годину вона вже посміхається і радіє своїм поробкам. Радіє, що вона може подарувати це мамі або дорогій людині. Сьогодні вони зроблять свої поробки, вони підсохнуть, і ми їх опалимо в печі спеціальній, і потім віддамо господарям. І, можливо, якщо тітки згодяться, ми ще зможемо розписати ці поробки. Антоніна Тугас, Ігор Грач, Суспільне новини, Житомир.
час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільний спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.